Шановні, мене звати Павло Лопата. Ласкаво прошу вас відвідати мою виставку «73 ікон», яка віртуально відкриється в неділю 21 березня о 2 годині пополудні і триватиме до 11 квітня в галерії КУМФ на 145 Еванс Авеню в Торонто. Якщо хочете набути якусь ікону, звертайтеся до КУМФ на телефон 416-766-6802 або електронну пошту info@kumfgallery.com. Заздалегідь щиросердечно вам дякую.